Привіт! Ви на каналі Портатив, мене звати Максим, і саме на цьому каналі я публікую відоси про навушники, про колонки, про якісь аудіодевайси, плеєри, котрі допомагають вам прослуховувати музику. І не побоюсь того слова, це найбільший і найякісніший канал про звук в Україні. З 24 лютого 2022 року ми повністю перейшли на українську мову задля підтримки нашої рідної держави і для проявлення своєї позиції. Путін хубло? Да. Якщо ваша позиція така сама, як у нас і всього цивілізованого світу, то велкам до нашого каналу. Якщо ви підтримуєте зґвалтування, вбивства, окупацію і все те, що роблять російські війська у нас в Україні, тоді просто п'йте звідси. Дякуємо за розуміння. Ну а почати наш новий сезон треба з чогось яскравого. Байрактар. Цим яскравим повинні були стати Sennheiser Momentum TW3. Чому повинні були? Тому що у них є ряд нюансів, котрі не дозволяють стати цим наушникам еталоном за 250 євро. Саме про це в огляді і поговоримо. Поїхали! В коробці багато всякого: амбушури, хрящові фіксатори, кабло для зарядки і документація. Чесно, мені не зовсім подобається, як виглядають нові TW. Перша і друга генерація була хоч і трохи більша за розмірами, але виділялася від конкурентів. Зараз цим стало гірше і унікальності стало менше. Корпус пластиковий, гострі грані лише з 3 сторін, що так собі по зручності діставання і мізкліку, який в мене спрацьовував на постійній основі. В вухах виглядають досить компактно, і вони дійсно менше за минулі покоління, але сидять в моїх вухах гірше, ніж TW2, які були більш ергономічні з внутрішнього боку. Лівий наушник просто адекватно не міг зайняти позицію в моєму лівому вусі, і звук в ньому відрізнявся від правого. Тест Мокіча проходиться нормально, не випадають, але своє місце змінюють і звук змінюється. Захист від вологи є по стандарту IPX4. Для спорту годяться, я з ним більше тижня відкатав на своїй Merida і задоволений. Але сидять ці навушники не так цепко, як Sennheiser Sport True Wireless, огляд котрих буде зовсім скоро. Кейс такий самий, як у минулих генерацій, тільки трохи менший. Керування сенсорне, як і у всіх інших ТВС Sennheiser. Мікрофони знаходяться не на дуже вдалих місцях. Вітер сильно задуває під час розмов і активації ANC. Датчик приближення є. Музика автоматично ставиться на паузу при вийманні. Додаток Smart Control трохи здивував. То в ньому можна керувати ANC, то не можна. Просто пропадала така можливість. Після оновлення наче такого не було. До речі, у мене з наушниками був один глюк, коли я їх ховав в кейс і закривав. Навушники все ж таки бачились моїм смартфоном. Наприклад, як зараз не відбулося, але іноді відбувається. Дуже дивно бачити таке в преміальному продукті. На жаль, я не можу сказати, що TW3 грають краще, ніж минуле покоління. Звук став більш рівним і дзвінким, але м'якість пропала. Таким чином, нові моментуми стали ближче до Bang & Olufsen E8 і втратили ту попсову універсальність, що була у їх предків. Якщо порівняти з останніми вухами, що я слухав, то нові моментуми грають на рівні з Technics AZ60, Soundcore Liberty 3 Pro і Sony WF-1000XM4. Але на превеликий жаль я не можу сказати, що звучання цих малих Sennheiser Momentum TW3 краще, ніж ті моделі, що я зараз перечислив. Звук там добрий, на рівні, але не кращий. За рахунок підтримки aptX і aptX Adaptive ви завжди можете розраховувати на більш високу якість звучання музики в тих пристроях, де є підтримка цих кодеків. Цей балбес, на жаль, таке не підтримує. ANC працює непогано, краще ніж у минулому поколінні і у AirPods Pro, і звісно гірше ніж у Sony WF-1000XM4. В додатку існує можливість переключення ANC в режим проти вітру, це трохи покращує ситуацію під час їзди на велосипеді. Режим прозорості працює чудово, але дуже сильно шумить. 3 мікрофони в кожному з навушників передають голос максимально якісно в тиші під час вуличного шуму десь біля загруженої дороги
Також тут все причудово, спілкуватися можна. Але з вітром ситуація не дуже чудова, що в принципі логічно для такого форм-фактору. Більшу частину співрозмовника бере, але явно не всі. По часу програвання все те саме, що й було у TW2. 7 годин вуші, які можуть зарядитися в кейсі ще 3 рази. Тобто в сумі 28 годин. Бездротова зарядка є, швидка також, за 10 хвилин на 1 годину прослуховування. Повністю зарядка триває 1,5 години. Конкуренція у нових моментумів дуже висока, навіть не дивлячись на те, що цінник впав з 300 євро у TW2 до 250 у TW3. В конкурентах Technics AZ60, Soundcore Liberty 3 Pro, Sony WF-1000XM4, Bauer & Wilkins PI5, DeViellet G Mini. Особисто я вибрав би для себе, напевно, Bauer & Wilkins PI5, бо там дуже крутий звук, але вони дуже дорогі. Якщо шукати альтернативу плюс-мінус по ціні, то це Technics AZ60. Вони більш зручні, вони краще трошки грають і при всьому цьому вони дешевші. Але кейс там не такий приємний. Це факт. Як не крути, але моментом TW3 вийшли досить непоганим середнім преміумом. З нормальним ANC, з класним, в принципі, звуком, хай він трошки гірший, ніж у минулого покоління, з класною автономністю і досить непоганими мікрофонами. Але знаєте, для мене третя генерація втратила свій шарм. Чи то за рахунок того, що з'явилось реально багато конкурентів, а деякі грають краще і коштують дешевше, чи то за рахунок того, що минуле покоління було краще саме для мене по звуку і ергономіці, чи і то, але факт залишається фактом. Шарм пропав. Мінусів, як на мене, взагалі збільшилося, як ви зрозуміли. Це і дизайн, котрий мені не так подобається, це і зручність, і мискліті, і дивна робота саме з TW3 в додатку. Да і знаєте, оцей глюк, котрий в мене був лише 1 чи 2 рази, але він був, коли навушники просто бачились моїм смартфоном, коли лежали вже в кейсі, закритими. Якщо говорити за оцінку, то це 4 із 5 за свою ціну і звання адекватного середнього преміуму. Тобто, якщо ви шукаєте TV з класним звуком, то на Sennheiser TW3 також треба дивитися. Тим паче, це о великий Sennheiser. Das Auto. Рекомендую ознайомитися особисто з цією моделлю у нас в магазинах, адреси яких ви зараз бачите на екрані. Дякую за увагу, слава Україні, героям слава!